На Волині підприємливі ділки збиралися переправити через кордон цигарки за допомогою безпілотника. Однак у цій спробі їм завадили прикордонники. Прес-служба Луцького прикордонного загону повідомляє, що близько опівночі військовослужбовці відділу Рівне в прикордонній смузі виявили безпілотний літальний апарат. Поряд знайшли пакунок, що містив 500 пачок сигарет, підготовлених до переправлення через кордон. За допомогою спеціально виготовленої конструкції контрабандисти вже встигли перемістити в Україну 2000 пачок сигарет білоруського виробництва, які прикордонники знайшли поблизу держкордону. На даний час тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до протиправної діяльності. Конфісковані тютюнові вироби буде передано працівникам ДФС.